Майбутнє України – це здорова нація, а природне вигодовування є традиційним для наших матусь. Отож, сьогодні у маминій школі все, що потрібно знати мамі, аби її дитина була здоровою і з таким от природнім, гарним, здоровим плечем. Грудне вигодовування – ідеальне харчування для немовляти. Вчені вже давно довели, що воно сприяє підвищенню IQ дитини та поліпшує її результати у навчанні. Саме мамине молоко забезпечує повноцінний розвиток малюка і має унікальний біологічний вплив на його здоров'я. Жінка, яка годує грудьми, яка має навики до грудного годування, вона може, незважаючи на те, що в неї маленька дитинка, виконувати якусь домашню роботу і також працювати. Але ранній початок грудного годування дається в пологових стаціонарах і в нас, перинатальному центрі. Зараз іде заохочення партнерських пологів. На пологах можуть бути присутні члени родини або чоловіки. І це дуже допомагає жінці в її підтримці в пологах. І в післяпологовому періоді. І саме ще в пологовому залі дитинку викладають на груди матері, що пройшло заселення шлунковою флорою. І крім того, дитинка, коли вона знаходиться 2 години на грудях матері, починає шукати сосочок, і активні здорові дітки починають смоктати. І далі вже в палатах сумісного перебування жінка прикладає дитину до грудей, і вона не розлучається з дитинкою аж до виписки стаціонару. І це дуже важливо для дитини, тому що ці крапельки молозива, які є в грудях материнських, вони дуже помічні для дитинки і дуже важливі, тому що це вже закладка власного імунітету. Експерти переконують, що найкраще почати грудне вигодовування протягом першої півгодини життя. Потім годувати малюка виключно материнським молоком до 6 місяців та продовжувати грудне вигодовування до 2 років і більше. Я би вам хотіла розказати про те, яку цінність має грудне молочко. Зараз у вас виділяється молозиво. Його небагато, його тільки невеликі крапельки, але воно дуже цінне для малечі, тому що саме через молозиво передаються вітаміни, мікроелементи і найголовніше – захисні речовинки, які в майбутньому дитинку будуть захищати від інфекцій. І вам зараз треба терпляче прикладати дитинку до грудей. Але ви вже мама, яка усвідомлює, що означає грудне годування, і обов'язково прикладаєте до грудей. Якщо недостатньо дитинці, чередуєте одну грудь і другу. Але з часом, після молозива, у вас буде виділятися вже перехідне молочко, і через тиждень-півтора це буде зріле молочко, його буде більша кількість, і дитинка швидше буде задовольнятися. Але пам'ятайте про те, що ви годуєте дитину, і це не лише ідеальна їжа для дитинки, це повноцінне для неї харчування, яке збалансоване, всі інгредієнти, які є в гарному співвідношенні, але найголовніше, що воно ще є і в хорошій формі. Грудне молочко завжди свіже, завжди стерильне і завжди тепленьке для дитинки. А коли ви годуєте дитину, ви милуєтесь дитинкою, ви відчуваєте психоемоційний контакт з нею. І вже доказано, що жінка, яка годує грудьми, в неї виділяється гормон щастя. Недарма говорили, що жінка, яка годує, вона більш спокійніша, вона більш врівноваженіша. І тоді це приносить мир і спокій в сім'ю. Дослідження свідчать, що діти, які годували грудьми, краще розвиваються. У цьому з власного досвіду переконана тернополянка Наталя Гавришко. Жінка стала мамою вдруге і годує донечку грудьми. По-перше, це здоровіша дитина виростає і навіть так в дорогу кудись їхати, то не треба бутилочок возити, приклали до грудей і вже інакше.
Для жінки процес грудного годування є профілактикою різних післяпологових ускладнень та онкозахворювань. Для дитини це теж надзвичайно важливо, адже з перших хвилин життя малюк отримує повноцінну ідеальну їжу, насичену білками, вуглеводами, жирами. Більше вітамінів получає дитина і менше хворіє, зовсім інакше, ніж така дитина, що вигодовується на кашах таке. Я думаю, що плюсів більше, бо тому що більше вітамінів дитина не хворіє, і краще вона розвивається, і скоріше росте, і більше ваги набирає. Ну, я думаю, що плюсів набагато більше. Першу дитину скільки годували? Півроку, 6 місяців. А другу, думаю, що буде довше, бо ще не було такого досвіду, і друга буде довше годувалася. Я так думаю. Іноді люди не розуміють, навіщо дитину вигодовувати грудним молоком. Адже на сьогодні є дуже багато високотехнологічних та адаптованих до нього сумішей. Потрібно знати, що малюк народжується без імунітету. Тільки через грудне молоко до 7 місяців мама захищає його від усіх вірусних та бактеріальних проблем. Крім того, саме завдяки першому молозиву абсолютно стерильний кишечник новонародженого засіюється нормальними бактеріями, які в подальшому забезпечують здорову систему травлення. В підсумку дитина не потребує жодних ліків та росте здоровою. Здорова дівчинка, але лікар-неонатолог обов'язково має оглянути дитинку, перевірити всі рефлекси, чи все в неї добре, як в неї проходить період адаптації. Починаємо ми цей огляд з голівочки. Голівочку пробуємо, які шви, яке тімечко. Тут в нашої дівчинки все добре. Вона гарно реагує на огляд. От ми провіряємо рефлекси в кожної новонародженої дитинки. Так, на ніжках провіряємо рефлекси. Так, дитинка гарна, терпеливо оглядає. От пчих у нас з'явився. Так, провіряємо, чи немає дисплазії кульшових суглобів, тому що дуже важливо, особливо для початок, як розводяться ніжки. Ми можемо зняти памперс і, звичайно, гарно перевірити. От, тут ніжки гарно розводяться, немає дисплазії, гарно формуються кульшові суглоби. І в майбутньому, якщо мама буде гарно доглядати, гарно буде прислухатися до порад, які говорять неонатологи, дитинка буде рости здоровою. Обов'язково нам треба викласти дитинку ще на животик, тому що дитинка, коли знаходиться на животику, є певні рефлекси, які ми також повинні оцінити. Рефлекс опори. Так, тут також все нормально. Бачите, з часом, коли взагалі рекомендується перед кожним годуванням в майбутньому викладати дитинку на животик. В такому вигляді дуже гарно функціонує тоді кишечник, не буде колік і не буде дитинку турбувати. А ще дуже важливо, що з часом дитинка буде тримати гарну голівку. Зараз дитина тільки народилася, тому що голівку вона не отримує. Але вже в місячному віці дитинка з часом буде гарно піднімати і гарно тримати голівку. Обов'язково ми слухаємо, як функціонують легені, для того задню частину обов'язково вислуховуємо. От, ми вже подали гарно голос. Це крик здорової дитинки. Так. Легенько перевертаємо. Так. Так, сонечко. От, і дуже важливо вислухати сердечко. Дитинка здорова, діяльне серце ритмічно, тони чисті, і дитинка себе гарно веде. З року в рік все більше жінок усвідомлюють необхідність грудного вигодовування. Такий фактор росту не зможе синтезувати жодна компанія у світі, яка виготовляє дитячі суміші.
Найбільше, що хвилює діток в періоді новонародженості – це коліки. В силу індивідуальних особливостей дитячого організму, тому що ще не сформований чітко кишечник, не функціонує ферментна система, коліки бувають. Але перше правило, щоб не було колік, що їсти. Друге правило, уже починаючи з тижневого віку, перед кожним годуванням дитинці треба робити вправи, які полегшують газовідведення. Сюди відноситься в деякій мірі розведення ніжок, розведення ніжок до животика, притискаючи, і обов'язково викладання на животик. Це сприяє тому, що лишні газики відходять, і дитинка себе комфортно почуває. А після годування не забувайте дитинку підняти догори, щоб дитинка чуть-чуть повітрячко випустила, яке захвачує під час смоктання. І, звичайно, зверніть увагу на ліжечка, вони повинні бути злегка похилі. Голівочка трошки вище і ніжки нижче. Але голівка повинна завжди повернута бути в один бочок і в другий. Інколи цього всього достатньо, і при умові, що ви нормально харчуєтеся, робите дитинці вправи, то коліки будуть дуже рідкими гостями вашої дитини. Вигодовування немовлятка молоком матері – це процес, закладений природою. Сім'ям варто про це пам'ятати, якщо вони хочуть виростити фізично та психічно здорову дитину. Адже годування грудьми веде не тільки до зменшення економічних витрат для сім'ї, але й сприяє охороні здоров'я суспільства в цілому.